Вітаю! В ефірі новини АТН. У студії Міла Руденко. Спочатку коротко про головне. Я взагалі проти реклами на домах. Дома повинні бути украшені красиво, по-національному. Ну так, а сильно реклама, вона обдирається, потім некрасиво все робиться. Як реагують харків'яни на політичну рекламу на фасадах будинків? Будівля обласного палацу дитячої та юнацької творчості нині виглядає не як пам'ятник архітектури, а як суцільний агітнамет. Нещодавно стало відомо про висновок Міністерства культури, в якому сказано чітко про те, що зараз вже пам'ятник не є пам'ятником культури. Коли у правовий спосіб буде поставлена крапка у питанні з погруддям Жукова? Його повалили ще на початку червня активісти декількох громадських організацій, а тепер монумент відновлено. Тепер детальніше. Хвиля політичної реклами накриває місто. Наприклад, обласний палац дитячої та юнацької творчості виглядає як агітнамет. Геннадій Кернес заради власної політреклами забув, як він вимагав зняти незаконні бігборди, що загрожують життю харків'ян, і розмістив там свої гасла. Подробиці в наступному сюжеті. Будівля обласного палацу дитячої та юнацької творчості нині виглядає не як пам'ятник архітектури, а як суцільний агітнамет. Буквально рясніє бігбордами. Цікаво, що головна особа, за яку агітують, – політсила мера Харкова. Хоча ще в квітні він стверджував, такі плакати на палаці не просто незаконні, псують обличчя середмістя, але і небезпечні для городян. А що ви скажете на те, що повісили без розрішення городських властей то, что касается нашей конкретной вертикали власти, телевизор на памятнике архитектуры местного значения, дворце пионеров. Я плохо к этому отношусь. Вы плохо я к этому считаю, отношусь. Должна быть рекламная так работа. Вот смотрите, я вам рассказываю. У нас есть два решения исполкома о сносе. У нас есть два решения КЧС о том, что это опасная вещь, она может, не дай бог, упасть на людей. Но тогда, когда мы приезжаем демонтировать это, вдруг появляется машина милиции, которая ничего не делает, а охраняет тех, кто охраняет этот щит. Появляются работники службы безопасности. Понимаете, службы безопасности. Появляються работники, защищають. От чому боротися надо. Та коли з'явилася необхідність рекламувати себе, Кернес, як з'ясувалося, забув і про безпеку харків'ян, і про рішення виконкому. Запевняє, з питаннями про рекламу не до нього. Палац – обласна власність. При цьому, як же тоді рішення міг приймати виконком в квітні, не уточнює. Це питання не ко мені, а питання тому, хто це встановив. Данное здание не является собственностью коммунальной города. Данное здание является собственностью областной собственности. Значит, я комментирую то, что я комментирую. То, что я не комментирую, мне, пожалуйста, вопросы не задавай. Харків'яни на політичну рекламу у самісінькому центрі, якою вкритий весь фасад і дах палацу дитячої та юнацької творчості, реагують неоднозначно. Багато хто вважає, що вона у будь-якому разі необхідна, навіть тут. А я обіцяю. Прохожу, как будто голос из потустороннего мира звучит и очень напрягает, очень плохо. Политическая реклама должна быть, потому что люди должны знать, кого они выбирают. Должна быть информация тех, кого мы выбираем. И если это делать реклама, тогда нужно делать рекламу всех партий, а не одной. Чтобы были все в равных условиях в таком случае, я так считаю. А одна, понимаете, это тоже как бы несерьезно получается. Я вообще против рекламы на домах. Дома должны быть украшены красиво, по-национальному. Ну так, а сильно реклама, она обдирается, потом некрасиво все делается. Так что очень плохо, что делают вот это все на зданиях, на дверях, на остановках. Это плохо. У самому палаці зараз працівників тільки вахтерка. Вона до реклами ставиться неоднозначно. Якби, наприклад, рекламували корисні товари, то була б тільки рада. А якщо вже ставлять політиків, то хай би хоч якісь їх контакти давали, а не просто номер у виборчому списку. Якщо, наприклад, хочеться, наприклад, посмотрети, які там ці губні помади, або там прически, або ще там шампуні. Є ж такі ці реклами, правильно? Які лікарства. Ну, висить, да, от портрет, да, от красивий мужчина там, а далі.
ну, хотя бы телефон какой-то будет, який адрес, до него обратиться. А так, ну висить і все, до кого вратись. Красиві, на думку вахтерки, чоловіки без адреси знімуть свої фотографії вже через тиждень, коли закінчиться агітація. І, можливо, тоді знову з'ясується, що ці площі небезпечні для харків'ян. А поки городяни потерплять, для партії дуже треба. Марина Ніколаєва, Андрій Несміян, Олександр Воробйов, агентство телевідіння «Новості». У Харкові відновили пам'ятник Георгію Жукову. Його повалили ще на початку червня активісти декількох громадських організацій. Тоді мер міста Геннадій Кернес пообіцяв повернути монумент на місце. Коли нарешті у правовий спосіб буде поставлена крапка у питанні з цим погруддям? Погруддя маршала Жукова повернули на постамент вранці 11 липня. Відновити його у мерії пообіцяли місяць тому. Повалили пам'ятник активісти декількох громадських організацій на початку червня. Того дня у Палаці спорту проходив з'їзд партії, яку очолив Кернес. Сутички, що супроводжували з'їзд біля будівлі, завершилися поваленням погруддя Жукова. Ще навесні представники різних громадських організацій неодноразово виходили на акції протесту проти повернення монументу, а також проти перейменування проспекту Петра Григоренка на честь радянського маршала. Впевнені, спірне питання щодо Жукова може мати політичне підґрунтя і наполягають, монумент слід прибирати у законний спосіб. Радикали, ну, радикально налаштовані, вони його знову повалять, скоріш за все. Ну, це м'як прогноз, розумієте? Казати чи проти, чи за це я не буду. Це прогноз. От, але він встановлений незаконно і треба добиватись того, щоб він був прибраний. Активіст громадської організації «Антикорупційний блок учасників АТО» Антон Сосницький зазначив, наполягати на тому, що погруддя слід демонтувати, збираються у суді. Нещодавно стало відомо про висновок Міністерства культури, в якому сказано чітко про те, що зараз вже пам'ятник не є пам'ятником культури. І я вважаю, що питання часу, коли в правовий спосіб, в найближчим часом буде поставлена крапка в цьому питанні. У міськраді, в свою чергу, теж кажуть, питання щодо існування погруддя Жукова у Харкові має вирішувати суд. Щоправда, сподіваються, що представники Феміди стануть саме на сторону мерії. Відстоювати у суді збираються не тільки позицію щодо пам'ятника, а й щодо назви проспекту. Уже подано около 5 ісків в суд на тему, возвращення історичного названня проспекту маршала Жукова. Ну, я сейчас так понимаю, и если мы живем в цивилизованном обществе, то, наверное, суд должен принимать какие-то решения, то, что касается стоять бюсту или не стоять. У випадку нового повалення погруддя у мерії підкреслюють, знову повернуть його на місце. Відновили монумент, за словами очільника Харкова, коштом благодійників та за гроші однієї з політичних партій. Щоправда, оскільки обійшлося повернення Жукова, не відповів. Это информация личного характера, поэтому я считаю, что отвечать на нее нет смысла. Его установили утром, потому что рабочий день начинается с утра, и люди, которые идут на работу, должны видеть все, что стоит на месте. Поэтому это не имеет значения, когда ночью это делали, или утром, или поздно вечером. Я считаю, что все сделано в рамках действующего законодательства и трудового. Юристи кажуть, за законом питання про демонтаж монументу мають вирішувати місцеві органи влади. Будь-які дії щодо знесення погруддя до ухвали відповідного рішення, зазначають правники, незаконні. Тому найкращим рішенням, підкреслюють юристи, з боку представників громадських організацій буде подавати позов до суду. Если это было самовольно сделано активистами, либо иными третьими лицами, то по факту это незаконно. Любое лицо, которое считает, что орган местного самоуправления, это Харьковский городской совет, нарушило нормы законодательства касательно восстановления памятника, имеет право обратиться в административный суд и предъявить иск Харьковскому городскому совету. Но я повторю, что в данной ситуации необходимо тщательно изучать нормы закона Украины о декоммунизации.
Тим часом поліція розслідує знесення пам'ятника у червні за двома статтями – хуліганство та погроза або насильство щодо працівника правоохоронного органу. Максимальне покарання передбачає до 5 років позбавлення волі. У червні правоохоронці провели обшуки вдома у харків'ян В'ячеслава Дуди та Максима Зінченка, яким були оголошені підозри. Декілька днів тому Фрунзенський районний суд Харкова вирішив не обирати чоловікам запобіжні заходи. Лариса Говина, Владислав Самойлов, агентство телевидения новости. В ефірі новини АТН. Дивіться далі у регіональному випуску. Чим це і зручніше, те, що я можу передвигатися на сходинцях, тобто спускатися на кожну сходинку, тобто ставати. На тому протезі мені потрібно було своєю ногою здоровою спуститися, цю приставити. Гідна конкуренція українських виробів із зарубіжними. Люди, які залишилися без рук та ніг, можуть не тільки отримати виготовлені в Україні протези, а й пройти повний курс реабілітації, не виїжджаючи за кордон. Пшениця суха. В процесі 20% те, що ми зібрали, то на даний час продовольча пшениця складає 40-45%, фуражна 50-55%. Комбайнери на полях зранку до вечора. Які корективи внесла погода у очікуваний врожай та скільки тонн зернових зібрано на сьогодні? Якщо нас відсюди викинути, якщо нам прийдеться шукати житло, і якщо на ті гроші, що ми зможемо на житло, ми, звісно, знімемо 10 разів хуже, якщо 100 разів хуже, тому що нормального житла це буде стоїти, ми не потягнемо. Куди переїжджати людям з тимчасово окупованих територій Донецької та Луганської областей, які мешкають у модульному містечку? В міськраді категоричні – містечко непридатне для проживання, бо відслужило свій термін. Подробиці у регіональному випуску за кілька секунд. Зміна системи забезпечення протезами та гідна конкуренція українських виробів із зарубіжними. У Харківському науково-дослідному інституті протезування щороку ставлять на ноги тисячі людей, в тому числі бійців, які отримали важкі поранення на Сході. Ще 5 років тому Україна пасла задніх, а нині люди, які втратили кінцівки, можуть не тільки отримати виготовлені в Україні протези, а й пройти повний курс реабілітації, не виїжджаючи за кордон. Важке поранення Андрій Забігайло отримав у жовтні 14-го. Під час боїв у Попасні граната розірвалася під ногами, розповідає чоловік. Далі – втрата кінцівки, реабілітація та протезування. Перший протез був не дуже зручним, каже він, хоча й дозволив заново навчитися ходити. Другий йому нещодавно встановили у Харківському інституті. Тепер пересувається майже вільно і навіть вперше за 4 роки зміг зіграти у футбол. Футболом я раніше займався, але, наприклад, я що вам хочу сказати, що я зараз не граю в футбол, і це за 4 роки, це моя перша була гра. Для встановлення нового протезу Андрій Забігайло приїхав до Харкова із Кривого Рогу. Харківський науковий центр – номер 1 в Україні. Про це говорять і пацієнти, і лікарі, і посадовці. Щороку на базі установи допомогу отримують більше 2 тисяч людей з інвалідністю. Серед них – значна кількість учасників бойових дій на Донбасі. Найскладніше, підкреслюють реабілітологи, заново навчитися тримати рівновагу. Якщо самотужки зробити це важко, людину прикріпляють до спеціальної системи. Вона допомагає уникати травм. Нещодавно для Харківського інституту таких придбали 3. Свободу дійсно дає вот эта подвесная система. И благодаря ей мы можем абсолютно уверенностью делать шаги, не думая ни о том, чтобы не где-то упасть, где-то оступиться, и все внимание концентрируется именно на правильной ходьбе. Зараз у клініці інституту проходять протезування та реабілітацію більше 100 пацієнтів. Впродовж останніх 5 років науковці розробили близько 70 нових конструкцій протезно-ортопедичних виробів та комплектувальних до них. Крім того, 30 методик для відновлення рухових функцій, в тому числі комплексних реабілітаційних програм для учасників АТО та ООС, які отримали вогнепальні поранення. Минулого року на придбання обладнання для інституту було виділено 60 мільйонів гривень, цьогоріч – ще 70.
50, розповідає прем'єр-міністр України Володимир Гройсман. Це його другий візит до інституту. За цей час ситуація із забезпеченням протезами в Україні суттєво змінилася, зазначає він. Раніше люди замовляли штучні кінцівки на підприємстві, і вони не завжди були якісними. Зараз можуть обрати протез у каталозі, і його виготовлятимуть індивідуально, під конкретну людину. На ці цілі ми виділили 1 мільярд, майже 200 мільйонів гривень. І фактично сьогодні, якщо у нас була потреба закуповувати такі засоби за кордоном, то сьогодні інститут виробляє, спільно з колегами виробляють вже самі ці вироби найкращого гатунку. Я сьогодні взяв два вироби, один Європейського Союзу, а один український. Можу вам сказати, що український виглядає і функціонально кращий, ніж аналоги європейські, і значно дешевше. Якщо держава продовжить забезпечувати коштами науковців, потреби відправляти пацієнтів, які з різних причин втратили кінцівки, не буде. Тим більше, що в інституті почали залучати до співпраці спеціалістів з Ізраїлю, які мають унікальний досвід роботи саме з людьми, які мають складні ампутації. Лариса Говина, Владислав Самойлов, агентство телевидения новости. Жнива у розпалі. На Харківщині аграрії збирають ранні культури. Майже з 300 гектарів намолочено вже 1 мільйон тонн зерна. Природа, кажуть аграрії, внесла свої корективи, бо до кінця травня погодні умови для озимої пшениці були досить гарні. А от спека у червні все зіпсувала. Тож врожай очікують дещо нижчий, ніж у минулому році. Сергій Байрачний почав працювати агрономом ще на початку 90-х років. І вже шостий рік займає посаду генерального директора сільського господарства «Лан». Каже, за все своє аграрне життя не пам'ятає року, коли доводилося так рано виходити на збір врожаю. Адже цьогоріч збір гороху аграрії почали вже 24 червня. Наразі всі поля з-під нього готують для посіву озимої пшениці. Пальним забезпечені. Автотранспорт, весь урожай, який збирається на даний момент, в частності озима пшениця, вивозиться на свій елеватор. Пшениця суха. В процесі 20% те, що ми зібрали, то на даний час продовольча пшениця складає 40-45%. Фуражна 50-55%. Природа, кажуть аграрії, внесла свої корективи на очікуваний врожай. Бо до кінця травня погодні умови для озимої пшениці були досить гарні. А от спека у червні, каже Сергій Байрачний, все зіпсувала. Через неї озима пшениця повністю не закінчила свій цикл розвитку, тому зерно на виході щупле. Тож аграрії чекають дещо нижчий врожай, ніж у минулому році. Рекорду по цьому році, те, що ми збираємо зараз ранні зернові, рекорду 2014 року його не буде. Тоді дуже по всіх господарствах в округі був, я вважаю, по урожайності самий рекордний рік. Ну, в цьому році я планую, що десь 45-47 центнерів в цих пределах господарства завершить збір урожаю озимої пшениці. Комбайнери на полях зранку до вечора, аби прибрати врожай в найкоротший термін. Євген працює на полі перший сезон. Каже, їздити за кермом новенького сучасного комбайну – саме задоволення. А ось Сергій за більше ніж 25 років роботи в полях переїздив на всьому, починаючи від перших маленьких комбайнів. Поки ж нема нормально. Як вам в цьому році пшениця? Ну, нормально. Чисто, бур'янів немає, отлично. Ну, хотілося б кращого врожаю, ну вже який є. Привозять і обіди, все привозять. І вечері, і обіди. Годують дуже хорошо. Дівчата у нас безподобні. Обід у нас борщ, друге. Гарнір, котлета, ілінаста, риба жарена. На вечері ми готуємо теж гарнір з котлетою і з рибою, і булочку, і пирожок печемо, і компот. Ну, хлопці люблять. Зараз прибирають поле пшениці площею 120 гектар. На ньому планували збирати по 45 центнерів з гектару. Втім, дощів це поле майже не бачило, тож швидше за все, каже Сергій Мізяк, врожай з гектару буде дещо менший – приблизно на 2 центнери. Зараз перейдемо на поля, ті, що кращі, де трохи нас зачепили там опадами. Кращі попередники, плануємо там збирати 55-60 центнерів з гектара зимої пшениці.
На даний момент соя, кукуруза і соняшник знаходяться в задовільному стані. Тобто, якщо зараз пройдуть і складуться погодні умови, сприятливі для розвитку, буде отримано і хороший урожай пізніх культур. Але ж усе, не все залежить від аграріїв, ще нас повинна допомогти погода. Збирання ранніх зернових господарство планує завершити десь у 20-х числах липня. Соняшник почнуть збирати на початку вересня, а по завершенню збору останнього дійде діло і до кукурудзи. Айна Тюхай, Владислав Самойлов, агентство телевідіння новості. Розпач у харківському містечку для переселенців, де мешкають люди з тимчасово окупованих територій Донецької та Луганської областей. Містечко вже відслужило свій термін експлуатації і його невдовзі мають закрити. Люди бідкаються, їм більше ніде жити. Між тим, пропозиції переїхати з Харкова у область вони ігнорують, а на те, щоб орендувати або купити житло, кажуть, немає коштів. В міськраді категоричні – містечко непридатне для проживання. В 2015 році за благодійні кошти німецького уряду у Харкові поблизу від аеропорту було побудоване ось це модульне містечко, у якому оселилися мешканці сусідніх Луганської та Донецьких областей, де вирувала війна. При цьому поселенців тоді попередили – містечко транзитне. За декілька місяців вони мають знайти собі інший прихисток. Та виявилося, що для багатьох переселенців спрацював принцип «немає нічого більш постійного, ніж тимчасове». І переселятися звідси вони категорично не бажають, маючи на це аргументовані відмовки. Ми тещі інвалід другої групи, і нам предложили відправити в хоспіс, тобто відірвати від сім'ї, без його рішення, говорю, ні, без його рішення, вона в стані здоров'я чоловіка, я відказуюся від таких рішень, а ви йдіть і шукайте житло. От такий був відповідь. Слід зазначити, що 10 будиночків і 3 гуртожитки модульного містечка будувались як тимчасове житло з максимальним терміном експлуатації 2,5 роки. Тобто термін перевищений вже майже вдвічі. За словами директора містечка, невдовзі все це може просто зруйнуватися. До речі, тут вже було кілька пожеж. У житлових контейнерах протікає дах. Вийшла з ладу сантехніка та побутова техніка. Взимку стіни вологі від конденсату. Ми не знаємо, підемо ли ми в зиму. У нас половини документів не вистачає. Ви ж розумієте, що для того, щоб люди знаходились тут, повинні бути якісь правові основання, повинні бути розрішення, повинні відповідати определеним нормам. Так як служби не підписують, в зв'язку з тим, що за 5 років городок вже себе, как бы, во-первых, ізжив, во-вторых, нужно проводить определенные ремонтные работы дорогостоящие, на которые, к сожалению, средств пока у нас нет. У модульному містечку, зокрема, мешкають 17 багатодітних родин. Всім їм запропонували переїхати в гуртожиток в Дергачах. Проте на це погодилася лише одна родина. Переселенці нарікають, що не мають коштів на те, щоб орендувати хоча б однокімнатні квартири у Харкові. До того ж, багатодітним родинам та інвалідам неохоче здають житло. Якщо нас відсюди викинути, якщо нам придеться іскати жилье. И если на те деньги, что мы сможем на жилье, мы, конечно, снимем в 10 раз хуже, если не в 100 раз хуже, потому что нормального жилья это будет стоить, мы не потянем. Харківська міськрада має категоричну позицію. Переселенці мають виїхати з модульного містечка, бо воно вже не придатне для проживання. Але в гуртожитки чи будинки-інтернати люди переїжджати не хочуть. До того ж, міські чиновники наполягають, що серед мешканців містечка є такі, хто просто не бажає працювати. Також 17 людей в містечку числяться та майже не живуть, з'являючись хіба що час від часу. Ті пропозиції, які ми їм робимо, робляться виключно во благо людей. Якщо вони не виїдуть, будуть жити, де живуть. Але я не знаю, як ми будемо з цим обходитися і хто за це буде відповідати. В мерії збираються вирішити питання із закриттям містечка до холодів, адже без дозвільних документів воно не має існувати. Переселенці ж у свою чергу готують звернення до президента із скаргою на харківську міську владу. Віталій Лапскір, Ігор Тамбів, агентство телевідня новості. Ви дивились новини АТН. Більше подробиць на нашому сайті atn.ua. В студії працювала Міла Руденко. До побачення.